Тут 20 людей в чорній формі, в капюшонах, з балаклавами. Просто забігли туди, не очікуючи ніяку реакцію, почали нападати. У Дмитра Купера порізане плече і розбита голова. Окрім нього, постраждали двоє дівчат та хлопець. Кажуть, грали у м'яча на спортивному майданчику, коли на них напали молодики у масках з металевими палицями та ножами. Вони нас застали в такий момент, що захищатися ми не могли, в принципі. От. І вони просто почали нападати. В хід пішли ножі, ланцюги, молотки, арматури. Постраждалих доправили до лікарні. Один пацієнт у вкрай важкому стані, шпиталізований в реанімаційне відділення. Йому проведена операція на органах грудної порожнини в зв'язку з проникаючим ножовим пораненням. Троє інших в стані середньої важкості, які шпиталізовані прямо у відділення. У всіх ножові поранення різноманітних органів і кінцівок. Постраждалі називають себе членами анархійського руху «Чорний стяг». Твердять, напад скоїли їхні ідеологічні опоненти. Ті спростовують такі закиди. Я намагалась розгледіти якісь розпізнавальні знаки, татуювань не було, шевронів не було. Я побачила одну футболку національного корпусу. Можливо, це їхня спланована провокація. Можливо, у них між собою відбувся якийсь конфлікт. Абсолютно все, що не так відбувається у Львові, там всюди замішані з їхнього розуміння представники національного корпусу. І треба на когось з'їхати. І давайте з'їдемо на тих, що з'їжджаємо завжди. Тим часом у поліції повідомили, потерпілі не зверталися із заявами про побиття. Провадження відкрили на підставі інформації від лікарів. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Якщо винних знайдуть, їм загрожує позбавлення волі терміном від 3 до 7 років. Ірина Саєвич, Євген Радіон, Львів, 5 канал.